Розпочнімо, давайте, із Куп'янського напрямку, із крайньої півночі. Тут відповідальним, зокрема, і за це спрямування є командир, генерал-полковник Сирський, який буквально сьогодні повідомив, що на Куп'янщині окупанти знову концентрують свої зусилля для того, щоб тут продовжують наступати під Куп'янськом. Раніше, вочевидь, до речі, саме про цей напрямок писало британське видання The Telegraph, пишучи про наступ під Харковом, хоча от гарячі голови рознесли цю інформацію як наступ під Харковом, вважає, що наступ на Харків, хоча, скоріше за все, під Харковом новий виток зусиль російських окупантів, йдеться про оце от Куп'янське спрямування. Що можемо говорити про от на нинішній час зараз? Фактично тут лінія фронту майже нерухома, але окупанти тиснуть на ту ж саму Синьківку, на північний схід від Куп'янська. Щоб що? Що вони тут хочуть досягнути? І чи, скажімо так, об'єктивно в них тут є підстави на те, щоб розраховувати на успіх? Ну, під Сінківкою, по-перше, розміщується наш укріпрайон, який вже більш ніж як півроку тримає оборону під цим тиском. І якщо The Telegraph пише там про якийсь наступ під Харковом, то The Telegraph треба знати, що під Харковом, а якщо вони мають на увазі під Куп'янськом, якщо для них це одне і те саме, цей наступ розпочався наприкінці травня, початку червня 2023 року. Те, що для The Telegraph це сюрприз-сюрприз, для нас це вже буденність звітів більш ніж як півроку. І майже всі зусилля групи військ «Захід», яка діє саме тут, вони спрямовані на спроби прорвати цей укріпрайон, саме Сіньківки. А Сіньківка, воно тримається, маленьке село тримається вже більш ніж як півроку. І вона є таким собі трампліном до Куп'янська, це правда, але між Сіньківкою та Куп'янською також є рубежі, відповідно, до яких росіян даже ще не дісталися. І все це вказує на те, що найближчим часом, як мінімум, в проміжку до початку виборів на Росії вони будуть збільшувати тиск саме в цій локації. Хоча є все ж таки один момент, який може змінити загально всю цю ситуацію. І цим моментом є Авдіївка, як не дивно. Тому що біля Авдіївки у росіян все йде, м'яко кажучи, не за планом. І вони на сьогодні. А друзі, от я уточнюю, який план? А який план по Авдіївці був, якщо не за планом? Оточення та захоплення. Ще станом на жовтень. Тобто оточення та захоплення Авдіївки повинно було відбутися ще до прямої лінії Путіна, яке відбувалося в грудні, а вони повинні були вирішити це питання ще в жовтні. На сьогодні вони не виконали навіть 50% першочергових бойових задач, які перед ними стояли по оточенню, не кажучи вже про захоплення. Це саме які були першочергові задачі? Захоплення Авдіївського терикону, перерізання залізки в північному секторі, вихід на Степове, захоплення Степового, вихід на Бердичі з північного сектору, взяття траси 0542 під вогневий контроль, з півдня через Водяне виход на Тоненьке та Сєверне, захоплення Сєверного з виходом на Тоненьке, взяття під вогневий контроль траси 0542. Другим ешелоном повинні були перерізати трасу. Що зроблено? Захоплено Авдіївський терикон. І вони знаходяться на околицях Степового. Ну ось і все. Ось чого вони спромоглись за 3 місяці. Тоді повертаємося до питання, як це може вплинути так на Синьківку і на Куп'янщину. А все дуже просто. Після того, як їх перша хвиля наступу на Авдіївку, вона провалилась, їм не вистачило 2 ешелонів в наступі, щоб реалізувати першочерговий план, тоді, коли вони розпочали, вони навіть Авдіївський терикон, навіть до нього не змогли дійти. Вони почали передислокацію підрозділів групи військ «Центр» до Авдіївки. І вони передислокували туди найбільш боєздатні бригади групи військ «Центр». Якщо не помиляюся, це кримінальний напрямок Лиман, так?
Так, Кремінна, напрямок Лиману. Це друга загальна військова армія, найбільш боєздатні підрозділи бригади – це 15-та, 21-та та 30-та окрема мотострілецька. А також це 41-та загальна військова армія, найбільш боєздатні бригади 55-та та 74-та МСБР. І вони зараз всі під Авдіївкою. Отже, група військ «Центр», вони отримали свою недороблену 25-ту загальну військову армію замість боєздатних бригад. І вони насправді значно зменшили свій потенціал. Це перший момент. Другий момент. На сьогодні фактично усі групи військ, які присутні в зоні бойових дій, вони не отримують достатньої компенсації втрат. Вони не отримують достатнього людського ресурсу. Загальна кількість групи військ Дніпро, групи військ Запоріжжя, групи військ Схід, Центр та Захід, воно зменшилось десь на 1000, десь на 1500. Але збільшилось група військ Південь, яка відповідає за Донецьку область. Тобто усі інші групи військ, вони мають зараз обмеження по компенсації втрат та відновленню боєздатності підрозділів. У той час як група військ Південь, Донецька область, де пріоритетною є Авдіївка, потім Бахмут, район Бахмуту, вони навпаки збільшуються. Але збільшення буде продовжуватись, тому що того ресурсу, який зараз знаходиться біля Авдіївки, ми вже бачимо, що не вистачає російському командуванню для захоплення цього міста. Отже, будуть з якогось іншого групи військ передислокувати ще боєздатні бригади. З Лівобережної Херсонщини група військ Дніпро? Ні, не будуть. У них і так там проблеми з Лівобережкою, і навряд чи вони будуть ще зменшувати те, що вони навпаки зараз збільшували з кінця 2023 року. Вони збільшили з групи військ Дніпро, яка була другою з кінця по якості, вона зараз займає друге місце по якості. І це вдалося завдяки, знову ж таки, накопиченню ресурсу за останні півтора місяця. З 64 тисяч до майже 74 тисяч вони збільшили групу військ. Я просто зауважу для нашої аудиторії, що група військ Дніпро, для тих, хто не посвячений ці питання, це Лівобережжя Херсонщини. Так, щоб так. Але зараз там не 74 тисячі. 74 тисячі це були перед Новим роком. Зараз там 72,5 приблизно. Вони несуть втрати, але вони не отримують достатньої компенсації. Група військ Запоріжжя, ну, Запорізька область, також не думаю, що вони будуть забирати з них підрозділи. В них проблематичний ось цей саме трикутник, ну не трикутник, такий собі. Я це називаю кишенею такою. Ну окей, так, кишеня, хай буде так. Отже, такий собі гаманець навіть. Кишеня, гаманець. Вербове, Новопрокопівка, Роботине. Ось саме тут вони мають намір вже блокувати повністю саме цю локацію. Це перший момент. Другий момент, вони також не впевнені, що вони зможуть її утримати. Тому вони і не будуть зменшувати. Схід, група військ Схід, це адміністративна межа між Запорізькою областю та Донецькою областю. Вони також не будуть чіпати по двом причинам. Перша причина – це загроза по мокрі яли, а друга загроза, ну не загроза, а плани – це розпочаток наступу на Вугледар. Отже, залишається що? Група військ «Центр», так її вже виснажено, найбільш боєздатні бригади вже під Авдіївкою. І залишається що в нас? Група військ «Захід». Тому я не здивуюся, якщо це деякі... Куп'янська група військ «Захід», ще раз нагадуємо просто. Так, Куп'янський напрямок. Тому я не здивуюсь, якщо якісь з підрозділів групи військ «Захід» опиняться через деякий час вже під Авдіївкою. Орієнтовно, на мій погляд, російське командування буде доводити групу військ біля, групировку біля Авдіївки до 60 тисяч. Для того, щоб повністю закрити вже питання з Авдіївкою.
Отже, коли вони доведуть до 60 тисяч, тоді ми, я думаю, побачимо більш інтенсивні та більш такі, ну як сказати, зухвалі їх наступальні дії, ніж ми бачили до того.